кількість покльовок, якість покльовок. Ви бачили цю покльовку? Ух. Єсть! Єсть! Да, Боря, я просто спеціально. Боря, я ж спеціаліст. Та піпець просто. Кіт. Якийсь кіт. Просто красуня в нас вийшла. Доброго ранку усім добрим людям, миру та добра. Світанок на приватній водоймі другого риболовного дня. Вчора дуже круто відловився, але відео не знімав, а сьогодні вже буду знімати. Втрьох були на водоймі, приватній водоймі, на якій дуже швидко падає рівень води. Вода дуже брудна, два моїх колеги нічого не зловили, а я на мокру масю дав життя. Воблери мовчать, залізо, у ванні була покльовочка, а на воблеру Борі одна зійшла щучка. Я гарно прям відловився так. Ну, не супер, але дуже приємно. І покльовки були, і тяжкі покльовки, і рибки дістав. Сьогодні, надіюсь, все це зафільмую для вас. Все у нас зібрано, три човни на воді. І приїде ще один спеціаліст, Руслан з Краматорська. Він тут підбирає ключі теж дуже непогано та ловить в великих обсягах рибу. Сподіваюсь, буде дуже кльове, чітке, розслабляюче та інформативне відео для вас. Краса така на світанку нас зустрічає. Зараз каву вип'ємо та будемо йти ловити рибку. Човен зібраний. Сьогодні вже жорстким дном. Нормально, комфортно буде. Спінінг один. Мокра мася заряджена вже. Побачимо, як сьогодні будуть у нас справи. Ну, надіюся, що візьмемо і трофей. Хочеться дуже сильно трофей зловити. Так, сонечко над обрієм тільки-но підіймається. Зараз кави трохи вип'ємо і вперед. Рибка грає так гарно. Тут душевний спокій. Приїжджаєш на цю водойму, переключається свідомість на риболовлю. Тому всі, хто захоче відпочити, телефон, контакти – цього місця залишу в описі до цього відео. Жаба залишилась вдома. Лодку не докачали трохи, але це не страшно. Чик. Ну що, на воду. На воду. Опа. Так, перша наша постановочка. Чік. І мокра мася вже мокра. Стрімер, спіннер. Все геніально, дуже-дуже просто. Стрімер, спіннер. Все це ми об'єднали. Тема почалася минулого року, пізньою осінню, коли на ратліни було дуже багато холостих покльовок. Рибалив я так активно на них, вдавалося ловити щуку, але дуже багато щуки залишалося без засікання. І ось прийшла ідея, як можна отримати всі переваги тейлспінера, ратліна і всі недоліки залишити в минулому. Тейлспінери дуже крута річ, але тіло дуже маленьке і часто крупна риба його просто ігнорує. Ратліни класно працюють, але не змінюється ніяк вага. Вам потрібно мати дуже багато ратлінів, щоб продуктивно обловлювати якусь акваторію. І гачки знизу дуже багато холостих покльовок. Кількість коливань у мокрої масі висока за рахунок пелюстки. Тіло може бути різної довжини,
Огрузка окрема. Стрім спіннер. Чік. Дуже якісний гачок. Пелюстка, яка ніколи не втрачає свого зовнішнього вигляду. Очі, які ще й видають звуки. Бачите, там є трошки простору, і як шумові камери, вони працюють. Та ручна робота. Кольори деякі світяться в ультрафіолеті. Все це разом мокра мася. Вдавалося на воблера тут ловити, коли воблером царапав дно. Вся рибка придонна. Тому нам треба пробивати дно. Мокра мася для цього і створена. Стрімспіннер. Чи спін-стрімер. Головне, що це мокра мася. Так, чік. Джигові проводочки на мілкому водойомі, але все одно результат буде. Щучка тут прокидається після 8-ї, пару годиночок просто покидаємо, а потім покажемо вам, як вона працює. Чік. 8 грамів догрузку поставив. Треба експериментувати, можливо, менше, але вчора такий вітер був. Сьогодні він, напевно, теж буде. Зараз зранку поки тихо. Трошки, здається, перегруз. Але від цього перегрузу пелюсток дуже гучно працює в руку на падінні, прям жужжить так крепко. Так, все, тут треба, щоб рибу зловити, мовчати. Воно тут з вухами чує дуже круто. Тому треба тихесенько робити проводочки. Та я думаю, на пару годиночок з вами попрощаюся. А після 8-ї покажемо, як працює цей стрім-спіннер. Спін-стрімер. Одним словом, мокра мася. Нічогось. Та піпець просто. Кіт. Якийсь кіт. Крючки дуже хороші. Дуже дорогі. Ну, дуже хороші. 8 година сьогодні трішки пізніше настала. Там крупна риба. Чую по навантаженню. До цього було 2 покльовки, які я не зміг реалізувати, тому що ось такі вони були якісь. Йошкін кот. Там хтось дуже здоровий та сильний. Мася на очах Руслана творить дива. Да, я зрозумів, що ти здорова риба. Ні, не така вона здорова, як здавалося, але дуже сильна. Гля, що робить. Фу, блін. Я думав, палку з рук вирве. Ох, і щуки. Фух. Налякала мене так сильно. Все. Малесенька. Ну, досить. Фух, аж серце забилося. Ну, чого ти така зла тут? Що таке? Чого ти? Іди до мене, іди, я тебе візьму. Іди, малесенька. Іди сюди, іди. Якось вона не хоче зовсім. А я ж хочу більше зловити, тому давай швиденько. Давай. Скажені риби. О, так вона за двумя така, гарна рибка. О, гарна.
Так, одну фото. Одну фото і відпустимо. О, такий ще й. Оце гачки. Хук. Гасю погризла вже. Дякую тобі. Гарна рибка така. Два з лишнім кілограми десь. Все, відпускаємо, відпускаємо. Все, молодець. Да, фух. Коліна тремтять. До цього було дві такі клюваки. Клює на цю приманку, як на ракліни. Такі сильні покльовки. Блін, тут таке відчуття було, що я спінінг зараз хоп і втрачу. Сьогодні 8 година, в п'ятий раз, напевно, скажу. Настала трішки пізніше, ближче до 11-ї. Але 4 клюваки було. Ну, просто проспав. Тух! І кількість покльовок, якість покльовок. Ви бачили цю покльовку? Ух! Я щось просто трошки сплю. У мене алергія починається, і я ще нічого не приймаю. А вже потрібно Авоміс іти купувати. І трохи якийсь такий... Не встигаю за цими клюваками. Фух, Мася... Крута штука. Покльовки просто жесть. Так дубасить. Пішли їсти, Боря. Ти зловив? Ти на мокру Масю кидаєш? У мене було 6 покльовок, я не можу, алергія накрила, я не успіваю. Покльовка, ну коротше, я заторможений якийсь. Одну зловив таку, 2,5 десь. Ловко клює, іди, я розкажу, як ловить, будемо, поїмо і будемо ловити. Клює нормально. Що там, Боря, розповідай. Та нічого. На косодаку. Взяв одну до кілограмчика. Показуй, щоб на яку. Косодаку. Угу. Сквад XS 128. 128, так. Угу. Все. Дуже брудна вода. Щас на вобера лови. Треба чекати, поки трошки, хоч трошки посвітлішає. Касадака XS. Класний воблер. Жалко, що тільки маленька. Як футболка, кажи. Футболка замечательна. Де риба? Не жарко. Риба в річці. Зараз я все розкажу, будемо ловити. Поїмо і будемо дубасити. Все, тихенько. Скупаюся. Тихо, тихо. А лодка тут не поймає нову. Лодка мелочі. Ще одна є. Я таку на 2,5 десь ловив одну. І, коротше, були ще покльовки. Не можу успіти. Сплю. Ж вона, ти ж казав, що візьмеш. А, ну, бачиш. Бажання відпустити перемогло. Сплю. Алергія так укрила, коротше, я не можу рибу підсікти. Нема у тебе нічого от алергії? Та нічого, Юлія казав, що вона положила. Хоча б діазоліну щось не... Якщо не поїси, рибу не зловиш. Треба їсти. Зараз розігрій. О, вже кипить там хтось. Все, я поняв. Їмо і йдемо за рибою. Там время. Ближе к 4 виход. Аби ж тільки стихло трошки. Єсть! Хорошенька! Хорошенька рибка. Конечно. Боря, я ж спеціаліст за двушку.
знайти, яка вона. Ну, ти бачиш, треба розібратись завжди в ситуації. Вона вся пішла в комиш і з комишу. Все, пішла. Хороша була. Зход. Ну ти бачив її? Треба підсікати. Я ж, як завжди. Ну нічого. Мокра Мася. Да, ну все ви бачили, друзі, своїми глазами. Покльовка була, риба гарна, напевно, мабуть, така ж кілограми під 3, але не підсік. Ну, алергія накрила дуже крепко, немов варений. Тільки що телефонував двом своїм знайомим алергікам. І одного, і другого теж сьогодні накрило. Сьогодні у нас 8 серпня. Ще, здається, дуже рано, але отакий ось алергічний якийсь парадокс. Треба їхати додому за лікуванням. Так, по снастях своїх особливо нічого розповідати не буду, тому що не спінінгів цих уже в продажу немає. Дуже класний спінінг. Бачите, як блогери. Уже нема чим торгувати, їх уже немає і не буде в Україні. Все одно ловлю, тому що дуже кльовий спінінг. Ніколи це рекламою не було. Ultimate Professional від Zemex. Їх немає вже, не буде вже у нас, але спінінги бомбічні. 16-ті страдіки, біда з роликами часто у них, а так ніяких у мене до них претензій немає. Працювала котушка, працює і буде працювати. Шнур, це я вже забув, який шнур тут намотаний. Здається, Варівас, якщо не помиляюся. Точно по моделях уже не пам'ятаю. Ексклюзив лідер 0,7 мм товщиною. І мокра Мася, яка творить просто дива. Я цей ставок добре вже знаю, і ви по моїх відео добре знаєте. Сьогодні в мене було 6 покльовок. Такого ніколи не було, коли я рибалив на воблери. Так я рибалив вже ближче туди, до вересня місяці, вересні, а зараз 8 серпня. Ну, тобто, вода дуже брудна. Дуже брудна. І кількість покльовок та риби дуже радує. Все. Боря теж уже побачив, що працює вже на глазах. Теж одіває мокру масю. Зараз будемо далі. П'яну масю одягнути. Ти п'яну масю, так? Да? Будемо далі. Ловить. У мене п'яна. Ти ось подивися, у тебе мокра. Давай, давай. Ну це ще ми... А ну покажи свою. На рівні тестування були, багато рибалок було в різному розмірі, робили з різними гачками, різна форма плетення. Багато людей нам допомагали в тестуванні цих приманок. І наразі ми вивели той розмір, той гачок підібрали, яке все підібрали так, яке працює найкращим чином. От чік. Бачите, яка різниця? Інший гачок, інша форма плетення тут, інший, деякі інші матеріали. Це все зайняло трошки часу. Ну, кольори так, ми лінійку поки що в 7 кольорів зробили, але це все буде розширятися, мінятися трохи. З минулої осені це все почалося, після того, як отримав перші злючі, холості покльовки на ракліне. Так. Кидаємо далі. Друзі, передивився відзнятий матеріал
купа риби, купа різної інформації, але нічого не розповів про проводки. Тому зараз трошки вклинюся в цей момент та розповім про проводки. Не думайте, що ця приманка анімується тільки так, як ви бачите на цьому відео. Все залежить від умов. Минулої осені на великих глибинах ми і дотягували на паузах приманку, і підтвічували. Були дуже різноманітні проводки по рельєфу. В цьому ж ставку рельєфу як такового немає. Це просто миска. Нічого такого цікавого. Є коряги, але в корягах якось не ловили. Ловили по-чистому, тому і такі проводки. Два підкиди, пауза. Працює просто шикарно на мілких водоймах. І ще один момент, щоб не було зайвих коментарів. Рибу на водоймі беру дуже акуратно, щоб зберегти її життя. Вода гаряча, якщо сильно її стиснути, то риба може просто не відійти. Дуже все обережно робиш, і потім ще приходиться її іноді і качати, щоб вона оклигала та пішла далі рости і радувати нас своїми клюваками. Дуже прикольно все виходить. Дивіться, друзі, кайфуйте разом зі мною. Ти вже довели до найкращих кондицій цю приманку. Як вам здається? Слабі руки стали. Та що ж таке? Трохи сильно. Давай, іди сюди, іди сюди. Риба, ну все, все, все. Ох і сильно, ох і сильно. Душечка така десь. Плюс-мінус. Гарна така риба. На маську. Чик. Боря в шоці. Вода брудна, каже, куди ти мене привіз. Вода брудна, спека. А ми таких гарних рибок ловимо. Дивіться, які плавнички в неї гарні. Це мокра мася. Зараз фотографуємось та відпустимо. Дивіться, які гачки. Впиваються, немов. Там вони завжди і були. Чух. Бульк. Зреагував. Дрібна геть рибка, але все одно зреагував. Чітко. Такого вже наспав сьогодні, такого наспав, а ця клюнула. І чітко. Ух ти! Так, матайгер. Є багато його варіантів. Але в серію піде, напевно, ось такий. Риби сьогодні вже купа, і вона продовжує клювати. На кожній риболовлі, навіть в одному і тому самому місці, крім вибору приманки, треба розібратися в риболовній ситуації. Розумієте, ловив весь час, риба була на чистому. Сьогодні покидав зранку 2-3 години. Ні, не хоче. Потім викупив тему, розвернувся і почав кидати в комиші. Перша покльовочка, перша риба, і пішло-поїхало. Майже вся риба біля комишу чи з самого комишу.
Тому у вас можуть бути на руках і гарні приманки, але якщо ви б сьогодні кидали на чисте, так як і на інших рибалках, то були б, скоріше за все, без риби. Треба випробовувати всі методи, коли немає результату. Сьогодні це нам принесло чудовий результат. Приманка приманкою, а ситуація повинна бути зрозуміла. Чітко, де стоїть риба, на що вона сьогодні бере. Глибини, проводки. Оп. Самий-самий берег кидаю, бачите? Іноді навіть чіпляюся. Приманка водички трошки набирає. Дуже гарно летить. Огрузив її сьогодні я чебурахою 7 грамів. І чудово все працює. 6 було б, напевно, краще, але вітер такий значний доволі сьогодні. Тому 7 грамів і все кльово. Навіть на мілких таких водоймах працює чудово. А по великих глибинах це буде просто казка. 5, 7, 9 метрів. Ух! Була б можливість тільки вийти на крачуни на човні в цьому році. Показав би я весь потенціал цієї приманки. Що там? Єсть! Єсть! Боря! Я ж тобі казав з того самого місця. Це поменше, але вона є. Дрібнота. Але тим паче. Нічого себе. Щось таке бурун. Досить, досить, досить. О, так гарна рибка. Ой. І вранці клює на масі. І в день в саму жару. І я ж тут рибалю, розумієте, не перший раз. Дуже люблю воблери. Їх ні в якому разі не можна списувати з рахунків. Але для тих, хто шукає більше покльовок, більше рибки, мокра мася – це те, що треба. Ай, краса! Двійник там дуже якісний, дуже дорогий. Тому, я думаю, вона не зійде. Ага. Дино, сюди, ну. Да ти що? Ох і сильне. Ох і сильне. Ну хвата, хвата вже. Вже все мокре. Блін. Слухай, риба. Ти давай годі вже. Чик. О, я єлі-єлі випутав. Оце сів. Все-все, рибочка. Все-все-все-все, давай. Давай-давай, хороша. Хороша рибка. Хто в нас хороша щучка, а? Оп. Вже потихеньку збираємося, сонце сідає, ще додому 60 кілометрів їхати, щось ніяк не стихає, трошечки стихло було, знову роздуло вітер, тому цю чудову риболовлю завершуємо.
Мокра мася черговий раз підтвердила, що це дуже крута приманка. Для новачків зайде на ура. Для людей, які не люблять напрягатися, зайде на ура. Для людей, які люблять напрягатися, там, де пасивна риба, в якихось труднодоступних місцях по рельєфу, зайде теж на ура. Єдине, що для себе хочу відмітити, треба з комори діставати джигову підсічку, а не воблерну. І на наступній рибалці я, скоріше всього, буду на річці Інгулець десь ходити з берега. Надіюся, вже без симптомів алергії. І там буду вчасніше все робити. Я думаю, з мене багато хто посміявся. Оця щучка ось там ввечері вже коли клюнула. Я щось не можу зрозуміти, що де хто стукнув мене. Потім тільки дійшло. Ну, алергія така штука дуже неприємна буває. Можете з мене покепкувати. Такі рибалки теж потрібні, щоб підняти вам настрій, поділитися новою інформацією. Здається, такого ніхто ніколи ніде не пропонував. Стрім спінер, мокра мася. У нас вже є. А далі буде ще купа новинок, всі свої ідеї більше нікому не дарую. Нові застіпки, нові гачки. Це все буде вже у нас. Тому, друзі, спробуйте та напишіть свій відгук. Я думаю, будете дуже задоволені. Летить, дістає кругом щуку, кількість коливань висока і багато. Покльовок дуже злих. Друзі, усім гарним людям миру та добра. До зустрічі!